те, що Арабські Емірати – країна лише для пляжного відпочинку, неправда. Так, тут дійсно чи не найдовші пляжі у світі. Але є де розгулятися і екстремалам. Зараз їдемо на найвищу точку Арабських Еміратів – це гора Джебель-Джайс. Там є один із найдовших у світі зіпланів. Зіплайн – це оця штука, коли над пірвою протягують троси, ти щасливий маєш на ньому з'їжджати. Ми спробуємо це зробити, але є один невеличкий нюанс – я дуже боюсь висоти. Коштує така екстремальна розвага 285 дірхамів. Це 2200 гривень. Але спершу треба дістатися верхівки гори. Їхати сюди від Емірату Рас-Ель-Хайма приблизно 40 хвилин. І все гірським серпантином. Тож туристам зі слабкою вестибуляркою тут важкувато. Так, ну що, ми приїхали. Трохи паморочиться в голові і від висоти, і від висоти. Навіть трохи позакладало вуха, як в літаку. Зараз отримаємо спорядження і нас повезуть на цю найвищу точку на автобусі. Спорядження для катання на зіплайні – доволі хитра штука, яка складається з купи дротів, вузлів і карабінів. Я чесно скажу, я не розумію, на що на такій висоті каска, чи вона врятує у випадку чого. Наостанок вдягають щось схоже на мішок і на фартух м'ясника одночасно. Це той спеціальний мішок, я так розумію, в якому я потім буду отак, летючи над прірвою, спускатися вниз. Далі чекаємо на решту групи. Я і так, знаєш, почуваюся не найкраще зараз. Ти коли-небудь з'їжджав з такої штуковини 2000 метрів? На найвищу точку дістаємось мікроавтобусом. Це ще 15 хвилин гірського серпантину. Що, ти хвилюєшся? Давай так, якщо я виживу, тобі гайки за твої жарти. Ого! Нам розповіли, що спуск цим зіплайном займає приблизно 2 хвилини. Я вважаю, що це ідеальна кількість часу для того, аби перед очима минуло все життя. Тут, на верхівці, є невеличкий оглядовий майданчик. Побудований для того, аби кожен, хто збирається з'їжджати, звик до цієї висоти – майже 2000 метрів над рівнем моря. О, Боже! О, Боже, як тут високо! Намагаюся добрати цензурні слова, але просто промовчу. Спускатися на зіплайні можна лише вдвох, аби було достатньо ваги, щоб вітер не розхитував троси. Довжина поїздки – 2800 метрів. Перед нею – обов'язковий інструктаж від Хасана, тренера з безпеки. Якщо ви зупинитеся на середині зіплайну, нічого не робіть. Просто насолоджуйтеся краєвидами. Наші інструктори потихеньку витягнуть вас з цієї пастки за допомогою тросів. Зізнаюся, після цієї інформації страх перед зіплайном лише посилився. Проте Хасан невблаганий. Каже, треба їхати вже. Now? Yes. Now? It's now. Maybe after the five, ten minutes. Come on, you can do it. Okay. Ось він, вирішальний момент. Мій інстинкт самозбереження просто волає зупинитися. О, Боже, стоп. Я не хочу цього робити. Я не буду цього робити. Мені дуже страшно. Це дуже високо. Є певні речі, я розумію, які я в житті не можу зробити. Сорі, я не буду цього. Ні, все. До тих, хто відмовляється з'їжджати, тут ставляться з розумінням. За статистикою, майже третина відвідувачів, зрештою, як і я, лякаються висоти. Мій оператор не такий. То що, точно ні? Я ні. Та? Ну, на, знімай, то давай. Так.
Андрюха, герой. Ну що? Мені кажеться, буду громче кричати. Я б ще як кричав, але Андрюха і під час підготовки, і під час спуску був таким незворушним, наче робив це вже мільйон разів. 3, 2, 1, enjoy. А я поїхав зустрічати його на нижній точці зіплайну. От і аутсайдери під'їхали. Hello. Ну що скажеш? Офігенно. Так? Так, взагалі. Блін, страшно, я просто... чую, що я так хвилювався за тебе, що аж зголоднів. Втамувати голод можна просто тут, на горі. Для туристів влаштовують обіди у східному стилі. На килимах і подушках. О боже, як тут сідати? Як ви всілися тут? Ось так, от у мене все перейшли. Вже хлопчик дорослий. Так, принесли різноманітні наїдки. Є буржики, є канапки. А ще тут є такий прикольний салат. Він солодкий. Кавун, горішки, трошки сиру, трошки журавлини і рукола. Я такого ще не куштував. Дуже прикольне поєднання кавуна і сиру. Хоч обідаємо на висоті 2000 метрів, обслуговування тут як в найкращих ресторанах. Це що, шампанське? Так. Не надо, що ви починаєте. Ну ладно, ставте нам. Було ситно і смачно, але найбільше мені запам'ятається все ж інше. Ось ці неймовірні краєвиди Східних гір. Ви знаєте, класно тут, тепло і душевно, але вже трошечки хочеться додому. Тим паче, що за декілька днів ми вирушаємо у нову подорож, у подорож Туреччиною, де на нас чекають, звісно, нові пригоди. А які саме? Дивіться вже скоро у «Ранку з Україною».